30 seconds. No. So that's... You're gonna go... Смотри, чтобы ты себя видишь в кадре. Ближе подойди. Так, мы хорошо стоим с тобой. Так видно. Cue the talent. 5 seconds. 4, 3, 2, 1. Добрый день. Меня зовут Саша Гурман. Это шоу Fine Art Photography and Prints Нью-Йорк. Это Art Exhibition Pier 94. Окей, с нами сегодня Ярина Ярюк. Правильно произнес? Юрок. Ирина Ярюк. И она, Юрик, и она приехала, привезла на, работы из Украины, из Львова. Давайте познакомимся с артистом. Добрий день. Мене звати Ярина Юрик, я художник, архітектор, дизайнер, асоційований професор дизайну і архітектури в Національному університеті Львівська політехніка. Окей. What do you do here today? Що ти сьогодні здесь делаєш? Я представляю, репрезентую мої роботи, репрезентую Україну на цій виставці, знайомлю американського глядача з українським сучасним мистецтвом. Що тобі понравилось в сьогоднішньому шоу, що тобі не подобається? Мені подобається величезна кількість людей, учасників, спілкування, багато земляків підходить, спілкується, все мені подобається, я задоволена. А коли ти поїдеш додому в Україну, з якими почуттями ти поїдеш назад, ти думаєш? З радістю, тому що я зробила те, що хотіла. Перша моя виставка як художника відбулася в 23 роки. Персонально у Львові, Національний музей у Львові запросив мене з виставкою. Це таке було явище нетипове. Молодого художника запрошую з виставкою. Цього року мені 33 роки, і я презентувала мої роботи в Нью-Йорку. Когда люди смотрят твои работы и идут домой, что ты думаешь, что они чувствуют? С какими чувствами они идут домой? С величезным позитивом, и они мне про это говорят, что им подобается, они чувствуют теплоту и добро, любовь, которую я несу глядачам. А насколько дорого было приехать в Нью-Йорк и провести выставку? Насколько это дорогое мероприятие для тебя? Дуже дорого, дуже. Скажи, как много работ ты продала, как пока проходят продажи? Красные кнопки означают, что уже несколько работ у вас проданы, да? Так, люди так цікавляться, але основна моя мета – показати, і якщо би хтось хотів, і люди хочуть на замовлення. Власне, я працюю в різних жанрах, у мене унікальна запатентована техніка, як в акварелі, так і в олії. Але, на жаль, я олію не змогла привезти, тому що це величезний формат, це було б вже занадто дорого. Тобто люди цікавляться, я з радістю їм за один місяць можу надіслати роботу в будь-якому жанрі, в будь-якій техніці. Тому що я дуже люблю вчити дітей, тому я займаюся педагогічною діяльністю, але моя пристрасть – це мистецтво. І я з величезним задоволенням творю. А як ти знаходиш клієнтів, хто покупає твою роботу? От найкраща техніка маркетингу через інтернет, через знайомих. Откуда у тебе клієнти? Люди самі пишуть. Це, як правило, інтернет. Через Facebook, через Instagram. Как они тебя находят? Через Google? Не маю сторінки ні в Фейсбуці, ні в соціальних мережах. Це я обов'язково мушу зробити на сьогоднішній день. Це неправильно. Мені на електронну пошту пишуть. Мабуть, дуже багато робіт моїх є в інтернеті, приймали участь в різних виставках. Наприклад, ось ця робота минулого року репрезентувала Україну на осінньому салоні Латинської Америки. Цю роботу я в цьому році єдина від початку існування салону, акварелі і дизайну в Парижі, в Гранд-Пале, в Національному музеї, як єдиний український художник я представляла на цьому році. Вона є опублікована, власне, в каталозі.
дуже багато в мене робіт опубліковано в різних онлайн-виставках. Спочатку ці американські. Короче, ответы. Ты не можешь так долго засыпают. Если можно, скажите, как логистика процесса? Почему вот на это шоу вы поехали, а не на другое какое-то? Мені прийшло запрошення на цю виставку. Я прочитала, що це найбільша виставка в світі. Ну і, власне, тому вирішила сюди приїхати. А ваші батьки, ваша сім'я вас підтримують в цих починаннях, як вони, або наоборот, проти? Їм не подобалося, що я їду, вважали це не зовсім правильно. Окей, спасибо большое. Ярина Юрик. Ярина Юрик. Кат. Спасибо большое.